Це вистава, яка буде сьогодні йти в супроводі перекладача жестової мови. Це наш такий перший крок до того, щоб наш театр ставав ще доступнішим. І ми дуже сподіваємося, що це буде не останній наш такий спільний захід. Ми вже обговорили з паном Миколою наші перспективи і думаємо, що попереду в нас ще багато спільних чудових заходів. Ми тільки підготували виставу і, власне, трошки адаптували. У мене це